Добрий вечір. Інформаційний підсумок понеділку. Підбивайте разом з нами. Наступні півгодини про все найважливіше. Різко загострилася ситуація в зоні проведення антитерористичної операції. Бойовики за добу 19 разів відкривали вогонь по українських військових. Стріляють із гранатометів, мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. В результаті бойових дій один український військовий поранений. Водночас, за інформацією волонтерів із передової, бойовики готуються до нової ескалації конфлікту. Облаштовують зимові квартири, підводять нову техніку, підвозять паливо. Поповнюються їх лави найманцями. На лінії знову загостреного конфлікту наш кореспондент Володимир Михайлов. Від нього дізнаємося останні новини з зони проведення антитерористичної операції. Володимире, добрий вечір. Чим сьогодні жив Донбас? Оксана, добрий вечір. Розпочну з інформації українських розвідників, яку сьогодні ввечері оприлюднив штаб АТО. Серед Зайцеве, яке наполовину окуповане бойовиками, виявили два танки, які, порушуючи Мінські угоди, терористи заховали у лісосмузі та прямо посеред подвір'я сільської школи. Що цікаво, наша знімальна група аж місяць тому повідомляла про наявність таких танків російських найманців у цьому селі, навіть вказуючи їхнє місце розташування. Танк знаходиться в так називаємо Жованський ліс, і вони періодично його прогрівають, заводять, і слышно характерний звук. Лише цієї доби терористи обстріляли позиції українських військових 19 разів. Під вогонь ворожих гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили Майорськ, Дзержинськ та Новгородськ біля Горлівки, а також Авдіївка, Опитна та Красногорівка під Донецьком. Оце крупнокаліберний кулемет працює. Зараз немає обстрілів такою дуже важкою артилерією. Танки САУ зараз не працюють. По нас стріляють з РПГ, з СПГ, тобто гранатомети також працюють. І ми не даємо вогню у відповідь. Також цілий день обстрілюють шахту Бутівка та Піски. Ми були свідками цих обстрілів. Нам також вдалося побувати на позиціях біля Донецького литовища, які зараз перебувають під контролем бойовиків. Звідти наші хлопці отримали тривожну інформацію. Два танки заїжджали десь в район аеропорту. Також є БМП, є Урали грузові, які привозять їхніх людей. Зараз, якщо прислухатись, то дуже добре чутно. От зараз, напевно, швидше за все, що Урал з грузовичка. От, в нашу сторону все-таки чути звук техніки. От, ну це в районі, я так думаю, десь до 2 кілометрів. Отже, очевидно, що російсько-терористичні війська мають на меті продовжити загострення бойових дій. Ну а наша знімальна група залишається тут відстежувати розвиток подій. Оксана? Дякую, Володимире. Це був Володимир Михайлов. Він працює в зоні проведення антитерористичної операції. Там знов загострилася ситуація. Бойовики цілодобово обстрілюють наші позиції.